Ну що, будемо користуватися реєстрами, і я прошу всі органи виконавчої влади так само переводити весь уряд на електронне врядування, на спрощення надання послуг, на відкриття реєстрів, фактично на нові підходи в країні, де не стоять в чергах, ніхто нічого не очікує, не платять хабарі, а за самою простою електронною системою отримують довідку без печатки, але яка є таким самим юридично значимим документом, як і з десятками підписів і десятками печаток, де по коду можуть перевірити достовірність цього паперу.